Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як нові правила ввозу гуманітарної допомоги вплинуть на волонтерів. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку аналітикиня Центру спільних дій Юлія Пєцко. Пані Юлія, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, що ж змінилось, хто ввів якісь нововведення і з чим це пов'язано? Насправді нововведення не зовсім є нововведеннями, оскільки контроль за гуманітарним вантажем та гуманітарними перевезеннями є досить розповсюдженим вже довгий період часу. Зокрема, 5 вересня Кабінет міністрів України, намагаючись боротись з тим, що були несанкціоновані ввезення або використання гуманітарної допомоги не за цільовим призначенням, вирішив внести нову постанову щодо пропуску гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Цією постановою номер 953 власне, Кабінет міністрів України захотів оптимізувати цей процес везення гуманітарної допомоги та зробити його більш прозорим для державних органів влади. Зокрема, шляхом цифровізації. Тобто передбачається тепер, що необхідність реєстрації на електронній платформі отримувача гуманітарної допомоги, який планує завозити такий гуманітарний вантаж, тобто керівник певної благодійної організації або благодійного фонду, зобов'язаний зареєструватися на цьому, в цьому реєстрі. У цьому єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги керівник благодійного фонду або, наприклад, керівник якогось медичного закладу або, наприклад, керівник військової частини зобов'язаний буде вказати кількість гуманітарного вантажу, який він планує ввозити, і саме вказати, що це за гуманітарний вантаж. Таким чином система автоматично підтягуватиме єдиний унікальний номер для цього гуманітарного вантажу, що за ідеєю уряду повинно полегшити процес ввозу цього вантажу на територію України. Крім того, Кабміном цією постановою пропонується також подавати звіт щодо розповсюдження цієї гуманітарної допомоги в подальшому. Тобто такий оптимізований процес пропонується для, в принципі, прозорості і ясності, кому та в якій кількості надається гуманітарна допомога, яка ввозиться в Україну. Хоча на практиці це буде приблизно виглядати так, що керівник якогось певного благодійного фонду, або керівник медичної установи, або керівник якоїсь військової частини повинен зареєструватися в цій автоматизованій системі за допомогою електронно-цифрового підпису і сформувати, що він планує отримати та в якій кількості. Ну, ми розуміємо на практиці, що це не зовсім просто, особливо, що стосується, наприклад, головного лікаря, який є керівником медичного центру, який має дуже обмежений час для того, щоб цим займатися. Крім того, якщо стосується керівника військової частини, це теж саме. Це не зовсім вдале поєднання його повноважень та функцій для того, щоб їх використовувати в такий військовий час на такі речі. Крім того, після цього на практиці має на протязі 30 днів ввестися цей гуманітарний вантаж на територію України та на протязі розподілитися між усіма донорами, тобто отримувачами, кому він буде надаватися. І на протязі 90 днів така благодійна організація або фонд, або інший отримувач гуманітарної допомоги зобов'язаний подати звіт про отримання такої допомоги та теж його надати в автоматизовану систему. А до цього, до сьогоднішнього дня, наприклад, не було так, не виконували так по такій схемі так само доставку і видачу гуманітарної допомоги, чи як? На сьогодні насправді діє в Україні, ось ще вже буквально діяла система, яка передбачена постановою номер 174 від 2022 року, яка набула чинності в березні, що передбачала спрощену систему ввезення гуманітарних вантажів. Це відбувалося приблизно таким чином, що отримувачем гуманітарної допомоги або її представником, ну, наприклад, водієм якогось вантажу, на пункті пропуску до України на державному кордоні надавалася паперова декларація, у якій заповнювалось, яку допомогу
допомогу гуманітарну, гуманітарна везеться та у якій кількості. За виключенням того, що для окремих товарів військового призначення необхідним також було гарантійний лист кінцевого користувача таких товарів, наприклад, якоїсь певної військової частини. Тобто це все робилося по факту, зазвичай, водій прибував на державний кордон, він заповнював декларацію усього того гуманітарного вантажу, який він має, і подавалось безпосередньо митникам. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, раніше були більш на довірі акценти розставляли, зараз через прозоро, щоб все було видно, як є насправді все, так? Так, дійсно, це, зокрема, це є основною метою прийняття нової постанови. Те, щоб зробити прозорим та якомога більш підзвітним отримання цієї гуманітарної допомоги. Хоча той процес, який відбувався до 1 грудня, до сьогодні, він насправді виглядав набагато легшим для благодійних організацій, аніж він видається зараз. Пані Юлія, за вашими спостереженнями, яка реакція волонтерів, що вони говорять про це? Насправді, якраз дуже-дуже великий ажіотаж стосовно прийняття цієї постанови відбувся безпосередньо у волонтерській спільноті. Адже буквально після прийняття цієї постанови, вона була прийнята 5 вересня і має набути чинності і мала набути чинності вже сьогодні. 16 жовтня волонтери подали петицію електронну на сайті уряду про те, щоб відтермінувати цю постанову та врахувати зміни, які можуть бути внесені безпосередньо за обговорення та за співпраці з різними благодійними фондами та громадськими організаціями. Зокрема, волонтери говорили про те, що в умовах воєнного часу неможливо виконати всі умови цієї постанови, адже дуже короткий термін, наприклад, щодо розпреділення між різними отримувачами гуманітарної допомоги в 90 днів та подання звіту, це є дуже обмежений строк, особливо в умовах воєнного часу, оскільки може не бути світла, зв'язку і тому подібне. Крім того, в нас є дуже багато факторів, оскільки країна перебуває у статі у стані війни, що отримувачі безпосередні цієї допомоги можуть бути без зв'язку так само, вони можуть бути, наприклад, в полоні, або, на превеликий жаль, їх може не бути. Тому це вводить ряд дуже важливих обмежень, які можуть стосуватися введення цієї постанови. Крім того, волонтери в своїй петиції звернули увагу на те, що ця постанова і набуття її чинності викликає величезні складнощі для невеликих благодійних фондів, оскільки благодійні фонди, які налічують на приблизно там 2-3 людини, які роблять величезну роботу для України, які надзвичайно допомагають, вони просто можуть не мати фінансової спроможності залучити, наприклад, бухгалтера, який здатен буде контролювати всі ці процеси з поданням звітності та оформленням її. Крім того, величезне питання залишається за кордонними волонтерами. Наприклад, коли є якісь волонтери, які знаходяться територіально не в Україні, наприклад, там Польща, Чехія або будь-яка інша країна, вони хочуть надавати допомогу, вони збирають цю допомогу. І для того, щоб її відправити, їм чисто юридично не вистачає повноважень, оскільки в них немає юридичної особи, яка була б зареєстрована на території України, та могла б внести цей електронно-цифровий підпис та сформувати цей запит для того, щоб отримати цю допомогу. Тобто це надзвичайно велика проблема для волонтерів, і наразі вони не зовсім розуміють, яким чином це має відбуватись. Тобто нововведення є, але як їх дотримуватись, чи наскільки це реально, поки ми ще не знаємо і не маємо розуміння. Пані Юлію, на вашу думку, чи можливо ще щось змінити станом на сьогодні, на 1 грудня? Станом на сьогодні, на 1 грудня, дякуючи волонтерській спільноті, ми маємо певні зрушення у цьому моменті для комунікації безпосередньо уряду та волонтерської спільноти. Оскільки вже 20 листопада були внесені зміни власне до цієї постанови,
Зокрема, що стосується, наприклад, неточності поданої декларації на пункті пропуску, якщо раніше будь-яка неточність передбачала те, що цей гуманітарний вантаж не буде допущено на територію України, то змінами, які вніс уряд на сьогодні, є те, що якщо ця неточність передбачає того, що задекларованого гуманітарного вантажу є більше, аніж ввозиться, це не буде причиною для відмови у перетині кордону. Крім того, дуже важливим є те, що уряд все ж таки пішов на деякі порозуміння з волонтерською спільнотою і все ж дозволив терміном до 1 квітня використовувати як старий варіант, тобто заповнення паперової декларації, так і дозволив вводити новий автоматизований режим подання декларації до 1 квітня. Це певний час як для уряду, для того, щоб зрозуміти більше потреби волонтерів, так і для волонтерів, для того, щоб донести в першу чергу уряду свої проблеми, з якими вони стикаються. Крім того, як говорять волонтери загалом, вони надіються, що цей період дасть їм можливість якимось чином вплинути на рішення уряду та внести ті зміни, які необхідні до цієї постанови. Зрозуміло. І наостанок кілька слів, ваша порада просто як людини, як аналітикині до волонтерів. До волонтерів я б дуже хотіла на те, щоб волонтери не відразу критично сприймали будь-які новаторства, які запроваджує уряд. Ми всі з вами розуміємо і ми всі з вами чули неодноразово про везені як гуманітарний вантаж Порше, про склади, які гниють з гуманітарним вантажем, а також гуманітарний вантаж, який продається в магазинах. Ми всі знаємо. Навіть коли ви працюєте всі чесно, відкрито, прозоро, а це більшість таких благодійних фондів. Треба робити поправку на те, що є люди, які хочуть скористатися такою можливістю і не в час війни не допомогти нашим військовим, а задовольнити якісь власні потреби. Тому будь-які зміни потрібно реагувати не лише критично, а потрібно якось лояльно ставитися і намагатися зрозуміти. Звісно, ті критичні порушення чи критичні проблеми, які виникають при впровадженні нового режиму чи автоматизованої цієї системи, вони дійсно є проблеми, тому що там багато хто не може підписати, багато хто не може війти. Проблема в тому, що лише керівник, який не має на це часу і тому подібне, або неможливо спрогнозувати, наприклад, вантаж, який там буде потрібен наперед, неможливість там зробити якісь резерви. Це все зрозуміло, але потрібно, перш за все, в доступній формі пояснювати про те, які саме болючі причини є для того, щоб внести якісь зміни. Тому що такий облік, він зрештою необхідний, як і всі волонтери погоджуються, що він просто необхідний для прозорого функціонування взагалі волонтерської служби і для доставлення гуманітарного необхідного вантажу для наших військових. Дякую вам дуже. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як нові правила ввозу гуманітарної допомоги вплинуть на волонтерів. З нами на відеозв'язку була аналітикиня Центру спільних дій Юлія П'єцько. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.